Куряче філе спершу наріжте тонкими скибочками, а потім кубиками. Товсті шматки філе спершу краще розкрити, розрізавши ножем навпіл паралельно дошці. Коли все філе порізане кубиками, довільно порубайте його ножем. Кладіть філе в миску, додайте 2 яйця, 1 чайну ложку солі, 30 г борошна і 50 г майонезу. Перемішайте до однорідності. Натріть туди ж 100 г сиру моцарелла або іншого на свій смак. Знову перемішайте. У великій сковороді розігрійте пару столових ложок рослинної олії. Викладайте приблизно по 1 столовій ложці з гіркої суміші та формуйте круглі котлети товщиною близько 1 см. Готуйте приблизно по 3 хвилини з кожного боку. Наприкінці можете ще раз перевернути котлети і обсмажити повторно з нижнього боку протягом хвилини, якщо він недостатньо зарум'янився. Котлети виходять ніжними та соковитими, з розплавленим усередині сиром. Подавайте одразу з улюбленим гарніром або використовуйте в бургерах.